Я завжди був гордим тим, що українець. Але станом на сьогоднішній день я в космосі від цього. Я клянуся в космосі. Я щиро вас прошу, друзі, не треба думати про те, що війна може закінчитися в 25-му році. Ми маємо готуватися до того, що війна буде довготривалою і виснажливою. На жаль, Росія, Радянський Союз нав'язували, що ми маленькі люди, і там є хтось, хто це вирішує. Ні, вирішуєте безпосередньо ви. Це потрібно розуміти. Розкажіть про ситуацію на напрямку і, зокрема, у вашій смузі. Коли вони почали операцію загалом по Харківській області, принципово важливо було вийти на Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий з подальшим заняттям плацдарму і можливістю форсування річки Оскіл виходу на правий берег. Чому це важливо? У випадку, у разі, якщо противник зможе відкинути сили оборони від Куп'янська на 20-25 кілометрів, тоді можна казати про те, що поновиться залізнодорожнє полотно по постачанню тих чи інших засобів, необхідних противнику для нарощування зусиль по проведенню ударно-штурмових дій по окупації Харківської області. Завдання для ворога було визначено до 1 листопада – вийти на Куп'янськ-Вузловий, Куп'янськ-Лівобережний. Сьогодні вже якесь листопада чи грудня, коли ми з вами спілкуємось, так? Відповідно, ворогу цього завдання виконати не вдалося. Чи мав противник успіхи на полі бою? Так, часткові тактичні успіхи противник на полі бою мав. Але питання в тому, якою ціною. З 10 штурмовиків противника, які з району зосередження виходять на штурм, доходить до позиції один, який і потім ліквідується силами оборони. Але чисельність їх дуже і дуже велика на поточний момент. Тому що противник, не маючи успіху, той, який бажав визначені терміни строки по Куп'янщині, привів свої війська в режим так званих камікадзе. Що це значить? Це коли прибувають спеціально підготовлені групи, які уповноважені наводити дисциплінарний лад всередині російських окупаційних військ. Що таке дисциплінарний лад? Йдеш вперед, не йдеш – розстріл. Йдеш вперед, не йдеш – знущання перед іншими, щоб не було повадно, можуть відрубати якусь частину тіла і змусити інших йти в бій. Плюс додатково проводиться інвентаризація всіх, хто може тримати в руках зброю. І таким чином збирають всіх, хто може штурмувати зсередини тих військ, які є, плюс додатково залучають резерви. Що фіксується? Якщо раніше, до прикладу, в 2023 році Вагнер відбирав в закладах позбавлення волі спеціалізовано військовослужбовців на війну, станом на сьогоднішній день в Російській Федерації відбувається так: ти. На фронт. Від моменту, коли він знаходиться в в'язниці, до моменту, коли потрапив в полон, останній 1 місяць. Тобто рівень підготовки, ми розуміємо, що невисокий, але все одно це військовослужбовець, який спроможний нести зброю і вести вогневе враження по нам. Що стосується тактики противника, спочатку ворог активно застосував легкоброньовану техніку. Тобто танчик з тралом, який знімає міні-загородження, за ним їдуть МТЛБ-хи, плюс високоманеврена техніка, баги, двоколісні мотоцикли. На них знаходиться штурмова піхота, сама техніка виглядає за донецьким сценарієм, напевно, вперше там почали застосовувати так звані мангали, сараї, так? Коли танк заварений повністю залізом, і між тілом танка і цим залізом знаходиться штурмова піхота. Вона чудо-техніка, на якій ми гонимо врага по всім преріям. Ласточка. Спочатку ворог мав частковий тактичний успіх при застосуванні легкоброньованої бронетехніки, але Сили оборони достатньо швидко навели лад з нашими вогневими засобами. І як наслідок за рахунок протитанкових засобів, артилерії і безпілотних систем, це є дуже важливо, ворог почав втрачати дуже великий відсоток тої техніки, якою приймав участь в ударно-штурмових діях. Останні 3 штурми згадаємо. 50 одиниць ворог задіяв в моменті, втратив 48. 2 одиниці підбито, покинули поле бою. Чи зміг він здобути певний тактичний результат? Так, зміг. Але 48 машин залишилося на полі бою, плюс та штурмова піхота, яка приймала участь в ударно-штурмових діях, була знищена силами оборони на 65%. Але так чи інакше, частину території ворогу вдалося забрати, окупувати. Абсолютно. Це
Виступ, про який ми кажемо зараз, в напрямку Кругляківки. От саме так була окупована Кругляківка. Спочатку 50 одиниць, потім 20 одиниць, з яких 18 було знищено силами оборони, потім ще 17, з яких було знищено 15 одиниць техніки. Але так чи інакше, ось такими втратами, більше 100 одиниць техніки противник втратив, він зміг затягти свій особовий склад в населений пункт Кругляківка. Як виглядає театр бойових дій? Чи це штатно підготовлені позиції, чи ні? На поточний момент це просто підвали будинків, це тимчасові укриття, де ворог накопичується і намагається тримати цей підвал, цю ямку, цю нірку. Сили оборони системно виявляють ворога, знищують. Безпілотними системами артилерії, іншими засобами, піхотні підрозділи наші вибивають ворога. Але ланцюг надходження нової живої сили противника, він є невпинним і стабільним. На поточний момент вони на цьому саме відтинку, якщо подивитися по карті, можна буде проілюструвати, вони не можуть активно застосовувати високоманеврену техніку. Двоколісні мотоцикли, баги легко броньовані. Проговорили чому? Тому що сили оборони її своєчасно виявляють і нищать. Відповідно, противник вимушений рухатися пішим ходом на цих відтинках до 12 кілометрів, для того, щоб затягнутися на передню лінію. От їх привезли на відстань до 12 кілометрів, тим чи іншим засобом, спішили, 10 чоловік умовно. І ці 10 чоловік пішли затягуватись на передову позицію. З 10 до переднього краю доходять 3. Решта сходять з дистанції, ліквідуються силами оборони за рахунок безпілотних систем, за рахунок артилерії і інших засобів вогневого впливу. З цих 3 позицію посилює 1 нітниця, і про це треба говорити відверто чесно. З 10 окупантів, які воюють на боці Російської Федерації, вмотивований буде 1, який воює за Велику Росію. Ну, або за щось інше, там, незрозуміло, але вмотивований. Це якийсь контрактник? Це статистична похибка, я б сказав. Воин, как ты, родной? Альхамдулилlah, сафа в любом положении. Альхамдулилlah, главное выжил. Красавчик, красавчик, брат, уважение. Ты настоящий герой. Первый зашел, последний вышел. По-любому, вот Алеха, вот такую работу я выбрал и работаю. Я не сижу как крыса сзади в тылу. Я буду работать на передке ради нашей страны. Это моя земля, и я буду ради этой страны воевать. До последней, до крови. Надо будет умереть, я умру как мужчина. Как ты меня учила, Джамба. Всем приветствую, Джамба. Всем гумбетовцам, салам алейкум. Всі решта, вони не є вмотивовані. Вони воюють за свої кредити, за борги, за ще якусь історію. Ну, абсолютно. Тобто там немає нічого пов'язаного з виконанням бойового завдання. Чому вони так воюють, може здатися, що сміливо? Бо вони бояться своїх більше, ніж загинути на полі бою. І як наслідок, достатньо часто ми фіксуємо, коли противник отримав несуттєве поранення, його б, якби ми розуміємо, що його б їхні могли б евакуювати. Але він знає, що за ним ніхто не прийде, і достатньо часто вибирає підірватися на гранаті або пустити кулю до голови. Вони не цінують своє життя. Більше того скажу, от остання ситуація, яка була, точно так само струмком затягується, йдуть поодинокі 2, їх виявляють сили оборони, наноситься вогневе ураження, дроном 1 отримує поранення, інший, маючи можливості затягнути його в укриття, і відстань достатньо далека, до передньої лінії ще була. Він просто приходить, забирає в нього все, що потрібно. Дивиться так, відмахується рукою і йде далі в своєму напрямку. Тобто залишає свого товариша помирати. Він також був ліквідований пізніше силами оборони. Але питання в тому, що це їхня загальна філософія ставлення один до одного. Як наслідок, руські кажуть про те, що українці дуже люблять свиней. Я скажу по-іншому, свині дуже люблять руських, тому що після цього він був з'їдений дикими тваринами, які опинилися в таких обставинах, що вимушені з голоду їсти все підряд. На жаль, це реалії війни, і руський окупант має розуміти, що все, що його чекає на українській землі, це смерть. Так, темная сторона культурной столицы России. Вот оно, блядь. Нахуй никому не впавшее СВО, блядь. Нахуй оно нужно, блядь. Сколько пацанчиков лежат? Заради чего, блядь?
Чё там той ебаной Украине нахуй забыли, блядь? Ёб твою мать, блядь. А пацанов не вернуть нахуй. Блядь, сука, кладбище растет и растет. Сука. Якщо ви подивитесь по карті, вони мали частковий успіх, просунулися вздовж берега вгору, зайняли ліс, але Сили оборони стабілізували ситуацію і вже майже повною мірою противник з лісу вибитий. Тобто тут ситуація застабілізована. В напрямку Борової вниз противник продовжує тиск, і в них є завдання повною мірою вийти на лівий берег, зайняти ті населені пункти, які знаходяться вздовж річки Оскіл. Противник намагається виконувати це завдання. Ми маємо розуміти, що ось цей осередок в населеному пункті Кругляківка – це як невеликий плацдарм для потенційної можливості затягнення і його розширення. Тобто для нас це, звісно, є проблемне питання. Ворог не може вдатися до форсування річки Оскіл в цьому місці, але так чи інакше силами оборони впроваджуються заходи щодо недопущення розширення цього плацдарму і, відповідно, максимального призупинення противника. На сьогодні не є для ворога якоюсь проблемою масово вживати заходів, передягатися в український однострій, в піксель, і намагатися просичуватися в наші тилові частини. Так, диверсійно-розвідувальні групи, вони намагаються робити це масово. Які цілі завдання ставить противник? Це дестабілізація в наших тилових частинах, це вплив на мінометчиків, пілотів, артилерії, тих, хто стоять умовно в другій лінії, так, підтримують вогневими засобами нашу штурмову піхоту. Інколи противник проходить і переходить в режим очікування. Що мається на увазі? Вони займають певні місця, попередньо проводячи розвідку, потім чекають команди, доки по фронту їхні підуть в атаку, і потім починають себе проявляти, дестабілізувати ситуацію. Чому я так вільно про це розповідаю? Тому що тактика противника для нас дуже і дуже добре відома. Ось тільки противник застосовує тактику такого просочування, намагається застосувати. Є питання, яке зараз стосується дворічні. Користуючись ландшафтом місцевості, вузькістю самої ріки Оскіл, скелястим берегом, зеленими насадженнями, противник так чи інакше під покровом туману, несприятливих погодних умов намагається переправляти свої диверсійно-розвідувальні групи на правий берег, прощупувати потенційні місця, де можна було б навести понтонну переправу, займати плацдарм. Сили оборони про цю ситуацію поінформовані достатньо добре, відбувається виявлення ворога, знищення, зачищення правого берега від потенційної присутності окупанта і недопущення можливості в майбутньому їм перетинати цю ріку. Так чи інакше, проблема є, і ця проблема вона вирішується. Тому ми маємо завжди тверезо аналізувати ситуацію. І не типу зрада. Ні, це війна, на війні ворог вдається до різних заходів. Наше завдання своєчасно виявити і своєчасно протидіяти. Ми бійці першої гірсько-штурмової роти, 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону, 10-ї гірсько-штурмової бригади зайняли населений пункт Новомлинськ. Слава Україні! Піднімаю прапор. Слава Україні! Героям слава! Щодо їхніх кабів і дронів, наскільки це зараз проблема? От особливо каби, напевно, вони ж завалюють просто всі села, будинки, де також є наші позиції. Що стосується керованих геобомб, це, знаєте, є такий вислів вундервафля. Ми не можемо в зв'язку з недостатньою кількістю протиповітряних засобів надати гідну відповідь російській авіації. Як наслідок, це для них відносно дешевий ресурс з величезною кількістю боєприпасів керованих геобомб, по яких вони провели модернізацію. Вперше випробували цю тактику на Донеччині, коли стерли декілька місць з лиця землі. І зрозуміло, що це працює ок. Як наслідок ми маємо Вовчанськ, Лівобережна Куп'янщина, вони буквально стирали її з лиця землі і постійно наносили вогневе ураження своєю авіацією по правому березі, розуміючи, що там проживають люди з одною ціллю – розбити всю інфраструктуру, яка можна, і чим можна більше вбити українців. От в чому задум противника. Але на будь-яку дію завжди є протидія. Дозвіл на застосування високоточної зброї по Російській Федерації в глибину території Росії в тому числі, напряму вже сьогодні вплинув на інтенсивні застосування ворогом їхньої авіації. Так чи інакше, тепер противник вимушений маневрувати, ховати свою авіацію, що впливає напряму на інтенсивні застосування. Статистично про це скажуть ті, хто відповідають за напрямками, але
по відчуттях, зокрема і на передній лінії бойового зіткнення, стало прилітати в рази менше. Це відповідь на запитання до наших партнерів. Я б не хотів, щоб панувала думка, що в усьому винні лише партнери, в тому, що є зараз на лінії бойового зіткнення. Але це є співвідповідальність. З якимись викликами не впорались ми, як військо, з якимись викликами не впорались наші партнери, а саме з якими? З прийняттями вольових рішень. Противник має зараз успіх на фронті. Чому? Тому що в 2023 році в нас півроку був критичний голод в боєприпасах, в результаті чого противник зміг зайняти найбільш вигідні рубежі для продовження активних ударно-штурмових дій. Перше. Друге. Якщо були б дані дозволи на застосування високоточної зброї рік тому, а не зараз, у нас би половина тих міст, які стерті під ноль, були б абсолютно цілі і спроможні тримати оборону. Відповідно, противник також не зміг би нарощувати свої зусилля по ударно-штурмових діях на різних відтинках. Поясню логіку. Є склад, на якому зберігається артилерійський боєприпас, з якого відбувається розвезення по передових позиціях. Противник розуміє, що нам нема чим цей склад знищити. Відповідно, їхня логістика дуже просто налаштована. Вони можуть підтримувати стале ведення вогню на тому чи іншому відтинку, певну кількість пострілів щоденно, нарощуючи зусилля, спроможності. Тепер уявимо, що цей склад прилітає високоточні ракети. Противник не може вже підвозити своєчасно боєприпаси. Знижається вогневий вплив по наших позиціях. Де менше обстрілюються наші позиції, хлопці можуть краще закопатися, краще підготувати позиції і сформувати передумови для того, щоб вибити ворога. І так стосується всього, не тільки складів з боєприпасами. Так стосується їхньої техніки, їхніх гравінів зосередження особового складу, їхніх засобів БПЛА, зокрема, дальнього радіусу дії і таке інше. Тому питання, що ми маємо ситуацію на фронті, ту, яка є зараз, обумовлено несвоєчасною надачею необхідної допомоги, про яку декларувала Україна. Але скажу більше, що і повноцінну відповідальність на партнерів теж не варто перекладати. Це все-таки співвідповідальність. Вдвоем, на 1 метр и одновременно копаем. Копаем, делаем, блядь. Автоматы, блядь, стребливые. 5 штук, сука. Ни один не стреляет. Эти пидорасы нихуя не поставляют, нахуй, начальство наше. Ничего не дают, ни воды, ни хуя. Ебать, я уже всю щетку стер, нахуй. Пиздец уже, короче. Какая-то жопа, нахуй. Ладно, Так увидимся. что, так что, пацаны, лучше на позиции не идите. Отнекивайтесь, нахуй, как можно, открещивайтесь. Нехуй тут делать. Косите. Десь ми там FPV-дрон був. Не будемо радіо в руку, так? Да? Давайте візьмемо, бо це треба пояснити, якщо можете, дайте мені. Ой, дякую. Дивіться, класичне керування FPV-дроном. У нас є пульт. З пульта передається сигнал до самого дрону на певному діапазоні частот по повітрю, хвилею. Як управління, тобто вверх, вниз, вліво, вправо, так і відеосигнал. Так? Окей. Коли ми знаходимося над ворожою ціллю противника, зараз з'явилось таке поняття, як купольні реби. Що це? Це установка, яка випромінює на тому самому діапазоні частот перешкоду, і в моменті, коли дрон наближається на ціль, коли він потрапляє в дію ворожого купольного ребу, випромінювання від самого ребу стає більш інтенсивним і потужним, ніж від пульта до дрону. І як наслідок ми що робимо? Правильно, втрачаємо керування або відео і падаємо. Для того, щоб протидіяти цьому, було знайдене проміжне рішення, це є частина штучного інтелекту, автоматичне донаведення. Що мається на увазі? Це на певній висоті, точно так само відбувається керування дроном, на певній висоті, де мінімальний вплив ворожого купольного ребу на дрон, так, у нас тут нормальний сталий зв'язок, ми бачимо ціль, прив'язуємося до неї, натискаємо і далі дрон іде в автоматичному режимі, йому вже не потрібен зв'язок з пультом. Як наслідок, це призвело до того, що ми підвищили ефективність застосування FPV-дронів і ураження та знищення різних категорій цілей на лінії бойового зіткнення. Тобто є стандартне класичне рішення, яке працює, є рішення з автоматичним донаведенням, але цього недостатньо. Тому що є ще централізовані засоби радіоелектронної боротьби, які подавлюють
на різних висотах і впливає достатньо серйозно на безпілотні системи. З'явилося наступне рішення, яке в 2025 році буде масоване в силах оборони, і зараз воно набирає оборотів, на жаль, і в російських окупаційних військах. Це дрон на оптиковолокні. Що мається на увазі? Такий FPV-дрон. Тут стоїть котушка з тоненькою, як ниточка, оптиковолоконним кабелем, який йде до пульта. І коли дрон летить, управління і відео передається по цьому тоненькому, як волосочок кабелю, відповідно, на нього вже не діють засоби радіоелектронної боротьби ніякі. В нього є певні обмеження, бо будь-яка катушка буде мати свою вагу, в нього будуть обмеження по відстані, бо катушка не може бути безкінечна, і по ландшафту місцевості застосування, водні перешкоди таке інше. Але це засіб, який гарантовано буде ефективно виконувати бойові завдання по нищенню цілей противника на певну відстань. Ми, як батальйон «Ахіллес», вже такі засоби тестуємо, частково маємо, ефективно застосовуємо. Масовані рішення вони будуть в другій половині 25-го року, в другій половині весни 25-го року. Так буде сказати правильно. Вот. Жгут нас, блядь, фиделишки проклятые. Сегодня ночью. Тигра въебали. Чем может? Так что нужна помощь. Нужна помощь рэпом, птички. Чем можете, короче. Птички там. Как хуйня. По засобах БПЛА ми маємо мінімальну кількість для високоінтенсивного виконання бойових завдань. Загальне забезпечення 70% на поточний момент засобів БПЛА ми отримуємо за рахунок державного фінансування і державних програм. Зокрема, по накопиченню балів за знищеною технікою є окрема програма, яка передбачає закупівлю за державні кошти і надання техніки в обмін на те, що ми знищили на полі бою. І 30% – це те, що дає нам українська нація. Але дивіться, це мінімальна потреба. Якщо додати ще плюс 30%, ми зможемо стати ще більш високоефективними. Тому що сенс безпілотних систем полягає в наступному. Чим більше в тебе розвідників, тим краще ти бачиш ворога в денний нічний час. Чим більше ударних засобів, тим більш ефективно ти можеш знищити ворога на різних відстанях, різну категорію цілей. Тому засобів БПЛА ніколи вдосталь не буде. І це відповідь тим, хто каже, стільки можна донатити на сили оборони. Є такі думки, коли ж держава на 3-му році війни перехопує ініціативи і повністю буде забезпечувати. Відповідь – ніколи. Держава не спроможна забезпечити повною мірою всі потреби сил оборони. Це спільна робота. Наші партнери, держава, плюс кожен українець, який допомагає силам оборони. По-іншому не може бути. Навіть Російська Федерація, яка має підтримку третіх країн, яка має величезний військово-промисловий комплекс, не справляється з тим, щоб повною мірою обслуговувати потреби російсько-окупаційних військ для сталого ведення бойових дій, зокрема наступальних. Тому вони зобов'язують свої підприємства, в тому числі приватні, хлібопекарні, консервні заводи і так далі, виготовлювати певну кількість безпілотних систем, зокрема FPV-дронів. Також у них працюють сітки, які збирають ці дрони в гаражах. А на цьому напрямку дронів у них більше? Паритет. Можливо, в деяких номенклатур більше у нас. Давайте навестим ребят в цеху. Здесь находится наш цех. Мы немножко спешили, здесь немножко бедлам, потому что мы очень торопились собрать часть FPV-дронов, которые мы передадим сейчас на Курское направление, повезем ребятам для расчетов БПЛА. Здесь еще немножко все хаотично, потому что новые цеха сейчас готовятся вводу в строй, другие подразделения, другие цеха. Дальше сейчас все организуется, как можем, с народной помощью. Спасибо большое всем за вашу поддержку. Наскільки навчені загалом люди потрапляють до вас в батальйон з тих, хто мобілізований? Окей. Що стосується батальйону «Ахіллес», треба розділити на декілька частин. Перше. Ми масштабувалися, як попередньо казали, в 5 разів порівняно з тою чисельністю, яка в нас була в роті. Станом на сьогоднішній день 85%. Чому не 100%? Виникає запитання. Тому що деякі військовослужбовці тримають відразу декілька посад. Що мається на увазі?
В нас в батальйоні дуже добре за підтримки вищого керівництва, зокрема, з нашої пропозиції, але за підтримки вищого керівництва спрацював військовий ліфт. Що мається на увазі? Сержант, який був старшим БПЛАшного розрахунку, виконував 1 рік завдання на бойових позиціях, проявив себе як лідер, отримав можливості атестуватися і отримати офіцерське звання, стати командиром взводу. Такий командир взводу, він дуже чітко розуміє специфіку виконання бойових завдань на передній лінії бойового зіткнення, як діє противник, що потрібно зробити, щоб зберегти живучість, чому потрібно навчити особовий склад. Йому достатньо лише наростити управлінські спроможності, це декілька місяців системної роботи, і цей командир взводу стає максимально ефективним для виконання бойових завдань на полі бою, знищення ворога і збереження життя та здоров'я вірено його особовому складу. І от в процесі цього соціального зростання, військового зростання по посадах, деякі люди тримають по 2 посади одночасно, доки отримав офіцерське звання, доки атестувався, доки офіційно призначений на посади. Тому у нас є невеличкий люфт 15%. І певна категорія посад, яких зараз дуже критично бракує в цілому в силах оборони. Це люди, які мають медичну освіту, відповідно бойові медики, це інженерні сапери, це зв'язківці і інші напрямки. Тому, скажімо так, що один виліт дрона в моменті обслуговує до 13 осіб в моменті. А якщо сказати загалом, то це злагоджена робота всієї команди. І що важливо, що в батальйоні Ахілес дуже чітко збалансована є філософія. Ти можеш змінювати посади, якщо в тебе є бажання. Ти маєш проявляти до цього загальнообов'язково хист і показувати, що ти спроможний набути. Батальйон допоможе всьому для того, щоб ти це зреалізував. І водночас з тим є усвідомлення, за моїм переконанням, кожного військовослужбовця, що його робота є ефективна для забезпечення загального результату. Це як, якщо порівнювати з цивільною структурою, це як компанія, будь-яка компанія виготовлює продукт, той чи інший, з цілею отримання заробітку. Ми виготовлюємо продукт, який називається «Смерть ворогам». Тобто індикатором нашої ефективності є знищення ворога на полі бою. З цим завданням ми справляємося достатньо якісно. Ми є, можна сказати, прибутковою організацією. Це я так трохи жартую, але чому? Спробую пояснити. Вартість батальйону для держави, наших партнерів, української нації, українського бізнесу на поточний момент ми вартуємо орієнтовно $8 мільйонів щомісяця з засобами БПЛА. З цих 8 мільйонів ми залучаємо інвесторських від 1,5 до 4, в залежності від місяця, від інтенсивності, від поточних потреб. Стільки ми знищуємо ворога на полі бою. Якщо порахувати, до прикладу, за попередній місяць, ми знищили по попередніх підсумках опосередковано, чи усередковано, буде правильно сказати, середню ціну техніки, яку вдалося знищити на полі бою, перемножено на піхотинців, це в районі $56 мільйонів. 8,56. Але ж питання не лише в грошах і ресурси, які ми знищили ворога, а питання в тому, що ми знищили потенціал противника до можливості вчиняти ударно-штурмові дії, знищувати сили оборони, окупувати нашу територію. Тому так, на поточний момент ми є прибутковим підприємством з точки зору продукту знищення смерть ворога. Я повністю погоджуюсь з судженням з тим, що зараз один з найскладніших періодів. Чому один з найскладніших періодів? Тому що в наших партнерів є певна невизначеність, і у нас є певна невизначеність з приводу того, як буде далі, яка буде підтримка, допомога, на що можемо розраховувати з точки зору впливу на Російську Федерацію, на яку санкційну політику, на яку підтримку для нашої економіки, на яке додаткове озброєння, чи буде можливість в подальшому застосовувати високу точку по території Російської Федерації чи ні, чи буде прийнято рішення по заведенню додаткового контингенту на територію України за рахунок країн-партнерів з Європейського Союзу чи ні. Є невизначеність до сих пір. Але зараз, мені здається, найбільш активно говорять саме про замороження війни. Як до цього ставитися? Суб'єктивна моя думка. А як це забезпечити? От я з ким не розмовляю, мені ніхто не може пояснити. І я не розумію. Давайте розберемося разом.
Цілі завдання Путіна – знищення української державності, знищення кожного українця. Чому Україна як кістка в горі? Ми є сильною, авторитетною державою. У разі, якщо Україна падає, всі інші країни після пострадянського Союзу, вони дуже швидко лягають під Росію. Путін виконує завдання номер 1. Він входить в історію як собиратель руських земель. Ну, він хоче себе вписати фактично в історію, як той штемп, який зібрав чомусь в хворій уяві руські землі. От до чого він рухається. У разі, якщо падає Україна, відкриваються ворота і до Європейського Союзу. Чому? Якщо падає Україна, значить Захід і Сполучені Штати Америки програли. Якщо програли, значить все, що декларувалося по протидії Росії, по протидії Путіну, стає не таким однозначним. Відповідно, я більш ніж переконаний, що в європейських країнах будуть з'являтися політичні сили або еліти в цих політичних силах, які будуть налаштовані проросійські, що краще з Російською Федерацією дружити, ніж воювати і економічно, і з безпекового формування. Натомість Росія в цей момент, як завжди, скаже, звісно, з нами краще товаришувати, зробить необхідні підготовчі заходи. 100% в країни Балтії будуть заведені ті уряди, які будуть абсолютно проросійськими, і шляхом переобрання та референдумів ці території потенційно можуть вийти з Північно-Атлантичного альянсу, з Європейського Союзу і доєднатися до Російської Федерації. За моїм переконанням, саме такий план Путіна є. І це вже було на початку Другої світової війни. Нічого нового вони не придумують. Відповідно, чи усвідомлює це новий президент Сполучених Штатів Америки? Ну, він в другий раз обраний. І більшість громадян Сполучених Штатів Америки делегували йому право представляти їхні інтереси. Тому я думаю, що Трамп розуміє всю ризикову складову. Абсолютно. Чи можна запропонувати, що не стріляємо? Ну, для Путіна чому? Він має ресурс, має спроможність, має можливість, має невиконане завдання. Так? Для нас що це значить? Це значить, що якщо ми не ведемо вогневе ураження, противник з усіх сторон максимально закріпляється, вириває оборонні лінії, перегруповується, формує ресурс і готується до етапу номер 2, який наступить через 1,5-2 роки. І дореалізує свою задачу. Чи може зайти іноземний контингент, який стане між силами оборони, тимчасово окупованими територіями і забезпечує безпековий фактор? Путін на ці вимоги точно не піде. І неодноразово не декларували. Виходить так, на поточний момент, що Заходу нема чого запропонувати Путіну. І Путін якийсь час може продовжувати активні бойові дії на території України з цілею досягнення поставленого результату. Відповідно, як мені вбачається, я б не хотів видавати бажане за дійсне. Але єдиний вихід, який є в завершенні цієї війни з збереженням загальносвітового порядку, авторитетів та впливів загального лідерства Сполучених Штатів Америки, це системна підтримка України в усіх аспектах. І примушення Путіна через постійне биття батогом до певних поступок. Тому я і кажу, що війна, на жаль, буде довготривалою. Війна, давайте не будемо ідеалізувати процеси, вона нікому не йде на користь. За ці 3 роки війни здоров'я не в найкращому стані. І по умовах виконання бойових завдань, от нещодавно події, які відбулися, ворог пре на Куп'янщині, маєш бути в процесі, зміна погоди, позиція, запалення легень. Просів імунітет, запалення легень. І це виглядає так, коли тебе медик капає прямо на бойовому пункті, бо у випадку, якщо ти скажеш командиру про те, що в тебе запалення легень, він тебе буде швиденько ложити в шпиталь, а ти розумієш, що не можеш відірватися від бойового процесу, тому що ворог пре, і ворог байдуже, на що ти там хворієш, в тебе запалення чи не запалення. Тому тут в тебе крапельня, тут в тебе бойова робота, тут в тебе вихід на позиції, і так по колу. І ми маємо бути готові до того, що по-іншому не буде до того часу, доки не завершиться війна на користь України. Тому тут має бути державна політика направлена на наступне. Треба сказати чесно. Треба вийти і сказати українцям, що, друзі, ми будемо воювати, курва, всі. Не буде того, хто не повоює. Різні задачі в війні, але ми воюємо всі.
Всі мають бути військовозобов'язані. Чоловіки, жінки. Кому дозволяє стан здоров'я, без винятку. Всі перебувають на військовому обліку, передбачається державна програма, всі проходять загальновійськовий вишкіл. І тоді у нас буде порядок. Це ж, дивіться, настільки... Чому я кажу, що коли закінчиться все, закінчиться війна, треба буде голосувати дуже добре головою. Політики, без прив'язки до когось конкретно, вони напряму орієнтуються на соціальні настрої. Типа, ми не хочемо служити. Не служіть. Оберіть нас, не будете служити. Ми не хочемо платити податки. Не платіть. Потім приходять і роблять своє. Да? Оця от політика підігрування масам, вона зіграла дуже жахливу роль для України. Якщо б ми в 2014 році подумали про те, що може бути повномасштабна війна, і сказали, тепер всі військовозобов'язані. 11 років, трохи менше, 8 років до повномасштабної, готували б українську націю. Тобто, це ж не значить, що всі будуть воювати. Але у нас би територіальна оборона була підготовлена, вони вміли б стріляти, знали тактику ведення бойових дій, тактичну медицину і так далі. У нас були б чіткі списки, сформований кадровий ресурс і так далі. І коли почалась повномасштабна війна, вона б, напевно, не почалась, тому що це також превентивний інструмент протидії. Коли почалася повномасштабна війна, якщо вона почалась, який результат був на полі бою? Підготовленим особовим складом, який міг би виконати бойову задачу. Була б зовсім інша статистика, на жаль, втрат, які відбулися на початку повномасштабної війни. Зовсім інша. Але для цього треба було сказати, товариство, не хочете воювати, маєте бути військовозобов'язані. Тому що, якщо нація підготовлена до війни, ворог тричі подумає, напасти чи ні. А у випадку, якщо він нападе, це найменше ми, як держава, що можемо дати вам, для того, щоб ви залишились живі, залишились ваші сім'ї живі. Бо ви зможете ефективно їх захистити. І сьогодні, сьогодні вже відбулися всі події, вже все, блядь, очевидно, і ми все одно клеїмо дурака, що типа, та ні, блядь, ви не будете воювати. Ну ви що, йобнуті чи що? Ну, треба виходити, брати на себе політичну відповідальність і сказати, буде так. Да, товариство, буде так. Всі, на жаль, будуть військовозобов'язані. Не всі будуть воювати, це неможливо, щоб воювало 100% українців. Але ви всі будете підготовлені, ви будете мати цю можливість. Я скажу більше. Той, хто прийме це рішення, той, хто впровадить, його будуть клясти, його будуть проклинати, йому будуть писати різні речі, можливо, навіть намагатися ліквідувати, в першу чергу, спецслужби Російської Федерації. Але через 15 років ті, хто зараз ходять в перший, в другий, в третій клас, вони скажуть, дякуємо за те, що ми в безпеці захищені. Так воно і буде. Тому складні часи, вони потребують вольових людей, які спроможні не підігрувати соціальним настроям, а приймати інколи важкі рішення.